Якщо ти увірував, ти прощений, алілуя. Я тобі точно кажу, і Дух Святий буде свідчити твоєму духові. Якщо ти прийняв Ісуса Христа за Господа, ти прощений. І перестань каятися, а дякуй йому, восхваляй його за те, що ти прощений. Він був розіп'ятий за це. Він страждав за це. Істина твоєї хвороби одна єдина. Він взяв наші немочі і хвороби і поніс на хрест. Це істина твоєї хвороби, як би вона не називалася, який би вона не мала факт присуду, яке би МРТ не було. Він взяв це МРТ і поніс на хрест. Він запросив своїх учнів за стіл, щоб сказати їм, будете це робити на спомин про смерть мою. Ви знаєте, вони були всі разом, як і ми сьогодні. Щоб об'єднатися всі разом в спомині про нашого Господа Ісуса Христа. І Він говорить, я іду за вас. Я віддаю життя. Ніхто життя Бога не міг взяти, навіть в тілі. Ніхто. Якщо Дух Святий переносить Филипа, якщо Дух Святий дає Ісусу Христу йти по воді, то що вони могли зробити? Якщо Бог посилає потоп чи сірку з неба, що вони могли зробити проти Бога? Якщо Бог не полюбив би світ і не віддав свого сина, щоб ми мали життя вічне. Господи. А хто його розп'яв? От ми його і розп'яли. Я не кричав там розіпни, кричав гріхами своїми. Бо він забрав гріхи до сьогоднішньої, завтрашньої, до кінця. І лише ті, хто покаялися, вони омиті цією кров'ю Божою, дорогоцінною кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Від всякого гріха. І Він не згадає вам, і ви не згадуйте про свої гріхи, і нікому не розказуйте, що ви грішили. Навіщо вам це? Навіщо вам згадувати те, що ви дружили з сатаною? Розкажіть краще їм про Христа розп'ятого, про Його любов. Явіть чудо, покладіть руки на хворих. І нехай ті будуть зцілені, явіть силу Божу. Це Він заповідав нам. Заповідав і учням, щоб вони згадували про смерть Його. Навіщо була смерть Господа нашого? Та щоб якось хоч розбудити наші серця. Хоч якось нас збудити, і щоб ми побачили, яка ж велична любов Його, яка сильна Його любов, і яка жертвена Його любов. А було все так. Справді, все було дуже просто. Все було просто. У Бога завжди все просто. Він сказав, будете робити це на спомин про мою смерть. І все знову було просто. Просто хліб. І просто чаша, в якій було вино. З плоду виноградного. Може бути сік виноградний. Якби в тому краю був яблучний сік, я думаю, так як в нас, був би яблучний сік. Не сік спасає, не вино спасає. Не вино омиває нас, а омиває нас кров Господа нашого Ісуса Христа. Це ми робимо на спомин про смерть. Чуєте? Ми згадуємо про нашого Господа Ісуса Христа. Що Він зробив ради нас на хресті? Ісус Господь.
на Голгофі. Йому навіть не було кому води подати. Подавши оцет. Він сказав, звершилось. І віддав духа свого. Дух Христів на Христі був відданий в руки Отця Небесного. Саме цей дух сьогодні у кожному, хто прийняв Ісуса Христа за Господа. Дух Христів. Він у тих, хто прийняв Його, хто увірував. Можливо, сьогодні і ти сидиш і думаєш, Господи, що ж робити мені? Сидіти далі чи все ж таки йти до тебе? У мене є справді добра порада. Іди, біжи. Щоб і ти став справді за цим столом благодаті Господа нашого Ісуса Христа, учнем Його. Щоб ти був достойний прийняти тіло і кров Господню. Не будь богоборцем. Якщо ти увірував, ти прощений, алілуя. Я тобі точно кажу, і Дух Святий буде свідчити твоєму духові. Якщо ти прийняв Ісуса Христа за Господа, ти прощений. І перестань каятися, а дякуй Йому, восхваляй Його за те, що ти прощений. Він був розіп'ятий за це. Він страждав за це. Істина твоєї хвороби одна єдина. Він взяв наші немочі і хвороби і поніс на хрест. Це істина твоєї хвороби, як би вона не називалася, який би вона не мала факт присуду, яке би МРТ не було. Він взяв це МРТ і поніс на хрест. Воно все там. Ісуса на хресті нема. На хресті хвороби, немочі, прокляття, бідність і наші гріхи всього світу. Від тебе залежить лише одне – сказати «Вірую, Господи! Вірую, Господи! Вірую, Господи!» І скажеш з духа. Амінь. Учні сиділи з ним за столом. За столом сидів і Юда. Ви знаєте, що з ним сталося. Він був недостойний приймати участь в спомині про смерть Господа. Тому Господь кличе за стіл свій тільки своїх, щоб ви зрозуміли, ті, хто достойні. Достойні хто? Ті, хто виконують волю Отця мого. Всього-навсього? Угу. А де ж та воля? А вона в Слові Божому. А що там написано? Скажіть, будь ласка, віруй, що Ісус Христос – Син Бога Живого. Віруй. Призови Його ім'я. Поклич Його в своє серце. І живи, як Він. І роби, як Він. Там все написано. Зовсім невелика книжечка, яку Бог залишив нам. Якщо ви візьмете шкільні книжки, інститутські книжки і поскладаєте, це буде чуть не грузовик книжок. А тут стільки. І вам лінь відкрити це. У вас нема часу. А в нього був час зійти з небес, чуєте, кинути все. Ви можете кинути все і піти в стайню жити? Скажіть, як важко. А він кинув небеса, щоби вмерти в стражданнях. Невже твоє серце справді кам'яне? Я вірю, що Дух Святий його розбиває зараз. Ісус стукає в нього. Тому що лише він може його оживотворити. Я кличу. Бо кличу не я, а Дух Святий кличе через мене.
Кличу не я, а Христос, який в мені кличе. Тому що ти не чуєш, коли Він з тобою говорить. Тобі здається, що це тобі так на розум прийшло, щось навіяло. Віяло, навіяло. Ні, це Господь. Він завжди стукає. Кожному грішному стукає в серце. Прийми мене. Прийми мене. Я буду жити в тобі. Алілуя. Алілуя. Слава тобі, Господь.